коли були вже під Харковом. Були моменти, коли ми бачили, навіть як щось летить. Малювання типу біг, і я малювала, щоб просто як медитація, як просто для того, щоб мій мозок відпочив. Я пам'ятаю, коли почалася війна 24 лютого, при тому, що ми чули бомби, як почалася війна. Коли ти сидиш, і тобі просто стрьомно, то ти не думаєш, що це все означає. Вони вже прийшли. Вони вже вбивають наших людей. І вони вже дуже близько. Тому перемога буде за нами. Коли я тільки прибула в Дюссельдорф, постійно в мене був ризик забути, хто я є. І коли в тебе нема дзеркала, коли тебе нема куди подивитися, щоб знати, як ти виглядаєш, то ти можеш забути, як ти виглядаєш. Привіт. Що ти, як ти? От я тобі так скажу, їхала я дві доби з Мюнхена до Харкова. Типу, дуже багато гуляла по місту, бо я хотіла побачити центр Харкова і погуляти по вулицях, по яких я зазвичай гуляла разом з тобою і з Алісою. А взагалі Харків? Що він стоїть? Та стоїть, Зося, так скажу. Я залякалася, тому що все поломано, все зачинено. Я приїхала, все квіте. Ця магія, вона нікуди не ділася, її тільки стало ще більше, я не знаю. Повітря харківське, свіже. А ти не заходила на Берношицьку? В мій дім? Я не знаю, коли я встигну, але я дуже хочу побачитися з твоїм батьком. Може, він мені передасть якісь приколи для тебе. Дерево шукала, в мене тут всі пластикові світ, я тобі так скажу. Тупо, от Німеччина, пластиковий світ. Дерево, де знайти? А ти мені присилай фотки з Харкова, будь ласка, я дуже сильно сумую. Коли я була в Україні, мене оточували дзеркала постійно. Це люди, які відображують тебе. Музика, яку я слухала, одяг, який я носила, книжки, які я читала, які були у мене на полках. Завжди знаходжусь ментально там. Як я вже сказала, малювання – це не про гарний стан, це про засіб існування. Все ж таки так, це просто навіть інструмент, який допомагає мені не забути, що взагалі відбувалося. Останній день перед війною, тому що я була дуже насправді депресивна в той день, тому що ми всі якби чекали війну, але ми не могли в це повірити. І я пішла в школу, я пам'ятаю, як я не стрималася і розплакалася, ніхто до цього не помітив, але мені було так важко, якщо чесно. І так, да, це був якийсь такий меланхолічний день в школі, коли ми з мамою їхали і розмовляли про це. Я сиділа на передньому сидінні, і я просто подивилася в дзеркало і побачила, що я виглядаю як людина, яка біжить від війни. Що ми ніби туравлики, які несуть з собою свій дім, тому що нам потрібно було відпустити. І потім я дуже багато малювала равликів. Я не можу усвідомити, що просто ось школа була, тепер її нема, тепер в мене студентське життя. Це, скоріш, якийсь поток хаосу, ніж система.
Я дуже випадково насправді опинилася в Дюссельдорфській академії мистецтв на спеціальну програму, яку академія зробила для українських студентів. Це програма, яка дозволяє мені бути майже повноцінним студентом, але тільки на 2 семестри. І зараз я подала документи на те, щоб продовжити навчання. Today I think we're going to make something really basic. It's called monoprint. It's a bit drawing, a bit of printing. There's so many Ukrainians coming who have been studying art. Don't know where you've been studying. Where? I don't know that. North, west. Well, at least you're here. That's a great thing. We start now, yeah? We're not in a therapy group here, yeah? But to enable you probably to find a way to deal with that, we can make images about that. By actively repeating what you have experienced passively, the view out of my window, for example, it becomes something creative. Прикольно. Такий нуарчик трішечки, да? Із рамочку. Прям клас. А що це? Ладно, не поясняй все, я побачила. Я відчуваю вайб. Ну, знаєш, потім буду пояснити це цьому чуваку. Тому що... А, давай, тогда. От, в общем, дерев'яшки, вони скріпені такими скріпами. Можна сказати, просто цвяхами. Можна сказати, ну, просто... О, ці, what have you drawn? It is my Kharkiv room in Ukraine, so it's my carpet, and here is the window. And this is a torchlight that a lamp that I found on the street, and it's just like my room and my rat in my room. A rat in your yeah, room? Yeah, I had a rat was a my yeah, or? Like a pet. I really was thinking about it the whole day today, so I don't know. It's fantastic how you arrange that space. What about if you make a few of those views of your room? Everybody's dirty hands, yeah? That's the core at that workshop. Show me your hands. So, yeah, fantastic, you've done it, yeah. Просто я обожнюю цей поток академії, де так багато всього, і ти просто в себе, в тебе є всі можливості, щоб робити мистецтво. Тому що це якийсь дійсно магічний світ, я би сказала. Просто від кількості людей, дуже класних людей, дуже, дуже цікавих людей, захватує дух. І академія, вона дає мені, вона показує мені, що те, що я бачу красу абрикосового дерева, це не є просто моментом дня, це є також дуже важливим моментом, а може це найважливішим моментом взагалі життя, я би сказала. І це нагадує, що не тільки все навколо війни. Та насправді нормально. Чи я була сьогодні в академії? Закінтувалась, до речі, з цією жіночкою, яка як це називається? Ну, коротше, майстерня по гліни. Да. А що в опері? Що це взагалі за вистава, до речі? Ну, нормальне таке світське мероприятие. І взагалі, ну, в мене не було відчуття, що все нормально. По-перше, тому що, ну, я розумію, що значна частина людей, яка прийшла, прийшла не тому, що, як і я насправді, а тому, що вони дуже люблять цю класичну музику для скрипки. А тому, що їм потрібно дуже сильно, та все нормально, ніякої війни немає, це світське мероприятие. І вони дійсно прийшли, ну, саме для того, щоб затвердити себе в відчутті того, що все нормально. Ну, так. Да. Насправді, звісно, я, як і, я думаю, всі люди, у яких батьки залишилися в Україні. Звісно, це дуже страшно. Ну, я нічого про це не роблю. Я просто відкладаю цю думку і живу далі, і просто намагаюся
сподіватися на те, що все буде добре. Як ми і робимо глобально щодо війни? Ми просто намагаємося сподіватися. Якісь такі сонечки був, я проснувся такий депресивний. Мене подзвонив Дмитро. Готовий? Головний газет. Все, у тебя депресія, приходи к нам, значить, я тебе зараз покажу, покатаю на машинці. Увіз він мене на кордон. Папа. Ну, папа! А ты-то тут при чем? Чтоб я развеялся, он сказал. Чтоб тебе... Развеялся? Так. И там такой реально лунный пейзаж, потому что там наши дороги идут. Они, ну, они выгорели, и они мертвы. И все забомбоблено, разбиті будинки, ну, страшно. Ну, дуже красиво и дуже страшно, потому что... Блін, папа. Я тебе обіймаю, тебе цілую. Ну да, давай. Я почав читати твої вірші. Я, моя порада, не зупиняйся. Це не можна читати. Я бачу в тебе потенціал рекордської авторки. Тут ще є місце для цього. Та у тебе там є дірочки рожеві. Але мені снився сон, як я повернулася до Харкова. Всі живуть, наче нема війни, але у цей момент, коли я йду по вулиці з подругою, починають падати бомби. Усі у цей момент починають бігати ховатись. Я ховаюся у цокольний етаж. Пройде декілька хвилин, там 2-3 хвилини, і можна йти далі гуляти. Я просто сиджу, чекаю. Так і відбувається. Я вчора з Настею рекламу зробила. Але це було так, ніби це не сумно, а ніби ти вже звик до цього. Ну так, да, до речі, коли мені Харків сниться, я також... Це не прямо, що я б сказала, що сумно. Це, скоріш, така якась меланхолія, але також є в цьому... Я малюю картини взагалі, щоб не дуже довго думати про війну, бо ми кожного дня оточені соціальними мережами, людьми, котрі залишилися в Україні, котрі кожного дня постять якусь інформацію про стан у Бахмуті чи під Харковом, в області, в Запоріжжі так само. Ми думаємо про це кожен день. Тому що ти повертаєшся додому, ти відкриваєш телефон, ти усе у цьому. Побіг в свій власний світ. Так, повно родоскопізм, звісно. Насправді, я думаю, тобто мені також, звісно, постійно здається, господи, мені так пощастило, і комусь не пощастило. Я чувствую себе також навіть винною через це. Це дуже сильно, звісно, давить, але також ти через це можеш цінувати те, що ти маєш сильно більше. Є одна дуже хороша фраза. Я кожен день живу і кожен день навчаюсь бути задоволеною. У ситуаціях таких дуже складних, ну, ця фраза просто як така певна таблетка, ти її з'їдаєш і розумієш, що далі життя продовжується. Тому що нібито ситуація війни постійно нагадує тобі, хей, типу, ти живий, і це не головне, і твої близькі живі, і це не головне. Навчання для нас, для біженців, воно дуже важливо. По-перше, через те, що це найпростіший засіб інтеграції. Якщо б не академія, я просто не знаю, де б я знайшла друзів. І причому і серед німців, і серед українців, і серед інших іммігрантів. Також, звісно, це засіб не те, щоб відволіктися, але... побачити, що є щось окрім війни. Звісно, в мене є якісь мрії, але це, скоріш, щось просте, як, наприклад, зустрітися з моїм батьком, чи поїхати в Харків, насправді. Я дуже сподіваюся, що я скоро туди поїду. Але я думаю, що це також і правильно, мати трішечки таке недосягнуту мрію повернутися додому.